Два автомобілі зіткнулися на трасі Миколаїв-Одеса. В дошкільному навчальному закладі номер 75 призупинили навчальний процес. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Увечері 4 жовтня на трасі Миколаїв-Одеса зіткнулися Нісан і ВАЗ-2108. Обидва автомобілі їхали по трасі з боку Миколаєва в напрямку Одеси. Біля повороту на село Рибаківка автомобіль ВАЗ, обганяючи мікроавтобус, врізався ззаду в автомобілі Нісан. В результаті зіткнення обидва автомобілі вилетіли в кювет по різні боки дороги. У дорожньо-транспортній пригоді ніхто не травмувався. Обидва автомобілі отримали механічні пошкодження. В дошкільному навчальному закладі номер 75, де цього тижня виявили тріщини на стінах будівлі та призупинили навчальний процес, частково поновлять заняття з 8 жовтня. Так виглядає один із двох блоків дитячого садка номер 75. Його вихованці на заняття прийдуть наступного понеділка. Це вирішили на міжвідомчій комісії, розповіла начальник управління освіти Ганна Личко. Сьогодні була чергова комісія, яка переглянула знову ж таки стан будівлі. Комісією прийнято рішення, що в другій половині дитячого садочку, де не відбувалися оці тріщини, що можна починати з понеділка здійснювати освітній процес. Але знову ж таки спостерігаємо. Навчальний процес у блоці призупинили через тріщини на стінах. Вони з'явилися у понеділок. Скликана була також в понеділок комісія у складі представників МЧС, у складі представників Інгульської адміністрації, були спеціалісти з управління капітального будівництва, також наші інженери по будівництву. 200 вихованців дитячого садка на час роботи комісії розподілили по навчальних закладах, розташованих неподалік. Розпочали і перевірку будівлі. З блоку, який дав тріщину, винесли всі меблі та інвентар. Зараз його огородили. Завтра огородження змінять на металеве. Рішення прийняла комісія. Складено акт, підписаний в Ленінсько-Інгульському райісполкомі і підписаний членами комісії. Начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко говорить, попередньо на капітальний ремонт блоку необхідно 1,5 мільйона гривень. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Зараз я передаю слово студії «Нового дня» та своїй колезі Олені Клепі. Я ж з вами прощаюся. Зустрінемось у цій студії за півгодини о 8:30. Дочекайтеся.